Экс-нардеп Николай Мартыненко отныне может свободно ездить по стране. Соломенский райсуд столицы смягчил ему меру пресечения. Ранее Мартыненко было запрещено покидать пределы Киевской области без разрешения детектива, прокурора либо судьи. Чтобы добиться отмены запрета, адвокаты предоставили суду график рабочих поездок бывшего нардепа и вызвали свидетеля. А вот прокуратура решением суда осталась неудовлетворена. Ми вважаємо, що цей обов'язок цілком був співвідносний з тим злочином, який інкримінується Миколі Володимировичу. Суддя вирішила, що його вільне пересування не зашкодить слідству. Фантазії прокуратури нічого не мають спільного з реальністю, шановні колеги. Я склав депутатський мандат, я десятки разів виїжджав за кордон, повертався. І збираюся захиститись в українському суді. І це моя основна ціль. Я хочу захистити свою честь і гідність в суді. Але САП і НАБУ затягують цю справу, тому що немає чого передавати до суду.